Про масові заходи профілактики можновладці говорять щодня. Проте у найвищих кабінетах людей у масках не так вже й багато. Журналісти програми «Сьогодні» поцікавились, як перші особи держави захищаються від грипу і на якому карантині перебувають їхні нащадки. Наталка Пісня далі про здоров'я міністерських дітей. Кабмін без масок. Урядовці по одному сходяться на засідання без марнових забрал. Першою головна працівниця країни Людмила Денисова. Одразу радить батькам вимагати від працедавців семиденну оплачувану відпустку, якщо їм приходиться залишатися вдома із дітьми через карантин у школах і садках. Щоправда, таке благо по закону не для всіх. Цим сім'ям, які виховують двох і більше дітей, 7 днів, які оплачені додатково до щорічної відпустки, яка у них є. Теж передбачено і одиноким матерям, і батькам, які самі виховують дитину. Це передбачено і сім'ям, в яких виховуються діти-інваліди. Сама міністр у відпустку не піде. Її дочки вже дорослі, з ними сидіти не треба. Не потрібні няньки і для 3 дорослих дочок міністра юстиції Миколи Онищука. Каже, ввечері разом із ними наїдається часнику і цибулі. На роботі не гребує оксиліновою маззю. Оксилінова мазь є. Я не хочу, щоб ви подивилися, але... Інший урядовець, молодіжно-спортивний міністр Павленко, присягається. Хоча й без маски, а ввечері миє від грипу порожню хату власноруч. Дітей вивіз за місто. Дітей я відправив до бабусі за місто. Там ізольована територія, де є можливість їм бути забезпеченими щодо їхнього здоров'я. І не мати там небезпечних контактів. Ще один багатодітний тато, міністр житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко, вирішив не мудрувати. Своїх нікуди не вивозив. Закрив удома і лікує народними вітамінами. Перше, безумовно, пов'язки, і в мене там досвід дуже хороший. Це те, що найпростіше, це, як правило, найефективніше. А друге, це народні засоби, і часники, і луки, і лімони, і все ще. Тому я, тут у мене 4 малих дітей. А ви дітей кудись відправляли? Ні, але кудись відправляти, я вважаю, що зміна клімату і всі ці переїзди. Мої діти вдома знаходяться. Ви хочете знати, на базарі продаються пучки калини. Дуже простий рецепт. Ці пучки калини в кипяток, з них видавлюється цей сок і п'ється. Все, що я роблю. Міністри охоче демонструють знання народної медицини, однак власними рецептами користуватися не поспішають. До традиційного набору учасника зібрання окропу, чаю і лимону під час засідання не доторкнувся жоден урядовець. Наталка Пісня, Віталій Кваша, ТВАЙ.